Вітаю. В ефірі телеканал «Відкритий». Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про громадянські свободи у період воєнного стану. У нас в гостях координатор громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадим Головченко. Вадиме, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, до речі, вчора буквально Фейсбук мені нагадав, що рівно 3 роки тому у мене тут був перший ефір у цій студії, програма «Шах і мат». Зараз дещо інший формат у зв'язку з воєнним часом. Якраз ми з вами спілкувались. Так що дуже приємно бачити вас тільки і сьогодні. Раніше ми про вибори? Раніше от про вибори, так. Да, зазвичай ви до нас приходили, президентська кампанія, парламентська, місцеві вибори. Зараз, на жаль, зустрічаємося в такий досить неспокійний час. І, власне, Вадиме, от перше запитання до вас, як до координатора громадянської мережі «Опора». Чим, власне, зараз займається організація? Зрозуміло, що ніяких виборів у нас зараз немає, тим не менше. Ну, зараз організація, як і вся держава, перейшла на військові рейки. І наша ціль – допомогти в будь-який спосіб державі, громадянам її. Велика кількість наших активістів були мобілізовані до Збройних сил України або до інших військових формувань. Також велика частина наших прихильників займається волонтерством, допомогою прямою фізичною, в медичних закладах, в різних центрах волонтерських по допомозі біженцям, психологічної різної допомоги. Ну, а головне завдання організації зараз повністю змінено, і ми зараз займаємося фактично організацією фіксацією злочинів проти людяності громадян, проти громадян України в зв'язку з вторгненням Російської Федерації і військ на нашу територію. Так, і багато таких злочинів зафіксувала «Опора». Ну, ми знаємо, в принципі, є інформація, скажімо, від нашої обласної прокуратури. От ми для сайту досить часто її передивляємось, публікуємо, що прокуратура займається збором такої інформації. От навіть юридичний факультет Дніпровського національного університету імені Гончара також займається цим. От ви от що назбирали? Ну, давайте я коротко, бо деяку інформацію не можна розголошувати. Ну, зрозуміло, так. Оскільки відбувається наша, ми є громадською організацією, ми не можемо заміняти будь-які державні органи. Ми допомагаємо і сприяємо державним органам в розслідуванні відповідних злочинів. Надаємо, відповідно, збираємо інформацію і передаємо її там до прокуратури, до міжнародних установ, які потім будуть, відповідно, сподіваємося, розгляд міжнародних кримінальних справ проти злочинів проти людяності на території України, які були скоєні військовослужбовцями Російської Федерації на території України. Таку кількість ми не можемо назвати, але ми знаємо, ну, можемо вже говорити, що в нас є на території нашої Дніпропетровської області відбулося декілька ракетних і авіаційних ударів по різних містах і населених пунктів, за результатами якого, в тому числі, були потрапляння в громадські установи, в житло, в місця, де працюють. Цивільні об'єкти, де в тому числі люди в тому числі загинули і або є поранені, були поранені, або знищено їхні права, знищені їхнє майно, за результатами чого люди залишилися без крова від кришею майном над головою, щоб забезпечити в подальшому свою безпеку. І відповідно дана інформація була частково зібрана і передана в організації для юристів, щоб в подальшому узагальнили і відібрали, і доповнили, або пізніше надали якісь запитання, щоб більш деталізовано, щоб можна вже потім, як певну справу, певний доказ по відповідному напрямку вже відправити до міжнародного суду. Ну, і зазвичай, от знову ж таки, я передивляюсь інформацію від прокуратури за результатами тої інформації, що поступає стосовно військових злочинів, воєнних злочинів, відкриваються кримінальні провадження за статтею порушення правил та звичаїв ведення війни, якщо не помиляюсь, 436 стаття. Ну, от, на жаль, такі факти у нас є і по області також. Вадиме, я пропоную перейти до нашої безпосередньої теми розмови, це, власне, громадянські свободи у
період воєнного стану. От те, що було на слуху приблизно два тижні тому. Це указ президента з рішенням, з результатами засідання Ради національної безпеки і оборони про заборону ряду політичних партій. Ну, мабуть, на слуху всіх в першу чергу ОПЗЖ, опозиційна платформа «За життя». Зрозуміло, це є парламентська партія, вона представлена у місцевих радах, зокрема і у Дніпровській міській, у Дніпропетровській обласній. Так, ну вже є інформація від них. Тиждень тому вони опублікували, що фактично фракцію розпущено, але створено між депутатами певне об'єднання. Також було заборонено ще ряд партій такого, можна сказати, лівого спрямування, соціалістична партія «Соціалісти», «Союз лівих сил». Більше 10 політичних так, партій. Так, більше 10. От ваше ставлення до цього, як до людини, яка не один рік, вже не одне десятиліття спостерігає за виборами, наскільки такі рішення є доцільними у період воєнного часу? Ну, доцільність визначають певні компетентні органи, в тому числі в даному випадку це під час воєнного стану визначає Рада національної безпеки, обмеження вводить Рада національної безпеки і оборони, президент. А взагалі, я б хотів би маленьке уточнення, відбулось не заборонено, а обмеження. Так, да, зупинено на період воєнного стану. Да, так, це дуже важливо, так, оскільки жодна партія ще не заборонена, і відповідно до Конституції заборону може через відповідний найвищий компетентний орган, а це в нас Міністерство юстиції відповідає за реєстрацію, при зупиненні реєстрації політичних партій або громадських формувань, лише воно може Міністерство юстиції звернутися до суду про відповідно, якщо відбулись певні порушення законодавства, Конституції України або інших законів. Це заклики до насильницького повалу конституційної влади в Україні. Це про зміну, заклики про зміну територіального устрою держави або інші пов'язані з там закликами про злочин проти людяності громадян України, може бути відповідно або в програмах це передбачено, або це часто згадується їхніми представниками цих партій на місцях, керівниками осередків або всеукраїнського рівня. Відповідності до цього після збору відповідних доказів Міністерство юстиції звертається до суду, і лише суд може винести рішення про заборону чи незаборону відповідних політичних сил. Моя думка, оскільки треба до цього дуже уважно віднестись, оскільки в нас відповідності до Конституції, кожна людина має свої погляди на висловлення тих чи інших і об'єднання в тих чи інші політичні партії. А головне, щоб вони не протирічили Конституції і цілісності нашої держави. Якщо там знайшлися, були певні відображення, а ми знаємо, що, от, наприклад, один із депутатів ОПЗЖ, наприклад, в місті Енергодарі, вже заявив себе місцевим, що він виконуючи обов'язки міського голови. У Мелітополі також була така ситуація ОПЗ-женщина. Ну, там жінка, яка раніше обиралася, але зараз вона не є депутатом, а там, а в Енергодарі тут ситуація трішки інша. Так само там блок Сальдо, наприклад, у Херсоні, це іменний блок попереднього міського голови Херсону, і ми знаємо, що він в тому числі приймав в засіданнях певного їхнього організованого колаборантського комітету, і відповідно на час розслідування даного призупинено ці політичні діяльність цих політичних сил. Головою одної з політичних сил, наприклад, партії, є, наприклад, сумнозвісний депутат в минулому Ківа, да? А от не пам'ятаю, там соціалістичні, прогресивні чи якісь? Ні, прогресивні це Вітренко, ні. Там була соціалістична партія, але я не знаю, він там вже й Мороз, так, чи очолював він її. Хоча там соціалістична Мороза теж, скоріш всього, пов'язано з його поїздкою перед війною до Білорусі і погодження з його позицією з приводу, що в нас тут фашистський режим на території. От, і тут вже, наскільки Міністерство юстиції збере ці докази і аргументує перед судом, і суд вже визначить. Я б до цього відносився, ну, мабуть, своєчасно. Обмеження треба вводити своєчасно, щоб не було пізно. Це правильно, але і воно, до речі, на мій погляд, дуже в законний спосіб, оскільки звучить
не як заборона, а як на певний час до визначення Міністерства юстиції. Призупинення. Так, Вадиме, от знову ж таки, я уточнюю в рамках цього питання. От наскільки, ну просто ваша особиста думка цікава, наскільки от вірно те, що ми говорили про Енергодар, про Херсон, колишнього міського голову, про Киву, про Мороза, який їздив до Лукашенка. Це все-таки заяви окремих політиків, окремих діячів, які мають те чи інше відношення до політичних сил. Тобто у них, скажімо, у програмі там не Я не вивчав їхні програми, до речі. Так, мабуть, не зафіксовано. Тим більше у нас такі речі, як статути однозначно, да, за певною калькою робляться. Ну, програми, ну статути там, і програми – це різні. Так. Ну, у програмі, зрозуміло, є якісь визначення, але вони такі загальні. Я не думаю, що там є якісь заклики до сепаратизму там, чи до колаборації. От ваше ставлення і за заяв конкретних людей, представників тих чи інших політичних партій. Тим більше, скажімо, той же Бойко говорив, що оці висловлювання до політсили не мають. Це приватна думка окремих там депутатів чи окремих діячів. От наскільки логічним через позицію конкретних людей забороняти саме політичну силу? Наскільки логічно, ну, на довоєнному часі, щоб не далі не зап'ятнулася навіть сама та ж партія, я вже вибачаюся, ОПЗЖ, да? Так, ну ми не будемо говорити, да. Хто хороший, хто поганий, да. Тобто, це знову питання оцінки. Навіть в їх інтересах, щоб пізніше Міністерство юстиції дало певну оцінку, бо вони їх не заборонили, а лише призупинено, і їм, скоріше, вони зможуть зробити певні висновки, очиститись відповідних людей, які заважають їхній репутаційній діяльності даної політичної сили перед виборцями України, перед захистом громадян, інтересів громадян, в будь-який інший політичний спосіб. І відповідності, я думаю, що, ну дивіться, моя позиція юридична, це дві великі різниці. Я вважаю, що... Тому я питаю вашу особисту. Так, я вважаю, що підтримую дану діяльність, даний хід президента. І мені здається, що він, ну, в рамках діючого законодавства, в діючої ситуації, дуже коректно поставлений. Якщо він би заборонив, у мене було б, ну, певне роздвоєння як юриста, да? Але як людини, в мене, ну, на даний час великий деструктив від цих політичних сил, їхніх членів, бо люба політична сила, вона складається з нас, з громадян України. І серед великої чисельності тих членів тих партій велася певна деструктивна організаційна робота на послаблення позиції України як єдиної держави територіальної цілісності. І, наприклад, той же Кива часто він апелював, що там багато що велося урядом України, як би сказати, введення в оману громадян спеціально проти, там, наприклад, Російської Федерації. Хоча, ну, Україна не нападала на Російську Федерацію, а російські війська на нашу територію. Відповідності до цього була вся політика велася в захисту інтересів народу України. І теж прагнення було, яке хоч вступ до Європейського Союзу, це один із механізмів захисту національних інтересів, відкриття кордонів для нашої економіки, щоб ми стали потужніші, краще жили і більш були, в тому числі, боєздатніші пізніше. Так, Вадиме, ну, зрозуміло, що наше життя фактично розкололося на до і після, на до 20. Ми тепер зрозуміли, наскільки ми добре жили, так? Да? Ну, так. Ну, є взагалі таке питання, таке поняття, як «золотий вік», що колись там давно взагалі всі були в шоколаді, як то кажуть. Ну, так, да, от у нас розділилось, на жаль, на до та після, на до 24 лютого і після, тобто на довоєнний час і на воєнний час. От я в більш широкому хочу спитати вас сенсі. От ми говоримо про рішення РНБО, Ради нацбезпеки та оборони. От, власне, до початку широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України, хоча у нас були і окуповані, і анексовані території до цього, до 24 лютого,
Власне, до введення воєнного стану досить широко обговорювалося питання конституційності тих чи інших рішень РНБО. Там це стосувалося санкцій стосовно окремих фізичних осіб, це стосувалося там закриття телеканалів, відкликання ліцензії на мовлення, це стосувалося, ну, політичні партії не призупиняли їх діяльність, тим не менше. От чи можливо, з вашої точки зору, у мирний час рішенням РНБО вводити отакі обмеження, як то призупинення діяльності політичних партій і, можливо, деякі санкційні моменти? Я, на жаль, не знаю правовий порядок дій самого РНБО. Тобто я перед цим не вивчав, просто для себе не ознайомлювався. Але суть те, що я можу говорити по інших законах Конституції, то рішення РНБО про призупинення могло б бути, якщо воно несло якусь певну загрозу і певним сигналом навіть в мирний час. А заборону вони не могли б нести, якщо ми беремо за політичні партії або громадські організації, а привернення уваги і направлення відповідного листа, що йде певна деструктивна робота певними організаціями політичними, або створено у них військові формування, що теж заборонено при їх політичних силах. А ми знаємо, що деякі політичні сили колись, в тому числі, створювали якісь військові формування. Той же пан Ківа очолював, так, ми знаємо. От, і в відповідності до цього реакція просто, навіть на мій погляд, в деяких моментах запізня була. Вона, хоча, ну, певні є і параметри часові для визначення законодавчо прописано, але необхідно реагувати своєчасність, щоб не було таких наслідків, які зараз відбуваються у нас, і люди, які мають бажання все-таки працювати в статусі колаборанта на інші держави, їх необхідно було б обмежувати певні можливості їхні завчасно, і це б могло б, можливо, навіть призупинити такий хід, як війна, яка зараз іде. Бо ті моменти, які вже є наслідком війни, коли вже гинуть люди, незалежно з якої сторони, військові, в тому числі і громадське населення, і то це один із великих мінусів для дипломатів, бо після війни завжди наступає мир, а під час підписання певних моментів. І це завчасно можна було б визначити, упередити, затримати. Це певне в мене питання до нашої дипломатії, хоча вона працює, ну, на межі можливостей, все-таки я їм хотів би віддати, бо є певні позитивні моменти, і підтримка, яку отримує держава наша, і те, що велика кількість держав європейської спільноти його прийняли наших громадян як біженців і надають їм гуманітарну допомогу і самій нашій державі. Але цей момент необхідно було б реакції, щоб стримання, навіть призупинення, те, що ти говорив, ліцензії, я вважаю, воно своєчасне було. Те, що не робилось, наприклад, в 2014 або 2015 роках. Це, а воно зробилося зараз. Так, воно, я навіть дякую, хоча я сам шокований був цим прийнятим рішенням, але як особистість, як громадянин України, я за це дякую. Бо воно дуже шкодило і під час, коли в нас йшла антитерористична операція, коли в нас загарбали нашу територію, відібрали там Крим, частину Донецької, Луганської області, і нам надавали можливість, типа, під приводом різних колаборантів відстоювати свою позицію, транслювати на населення України, переконувати, що це так правильно. І я тільки за це, що про зупинення певної діяльності, певних засобів масової інформації, хоча я не прихильник, як, ну, завжди повинен бути демократичний, але є в кожному демократичному суспільстві певні межі повинні бути. І межі етичні – це людське життя, і недоторканність території. Ми можемо там бути задоволені приватною власністю. Да, і приватною власністю, як окрема. А територія, як держава, я маю це на увазі. Ми можемо бути незадоволені нашим президентом, або нашим урядом, або якимсь депутатом. Але це ми. Не може хтось нам
нав'язувати свою думку. Так само, як ми не повинні нав'язувати свою думку, лише захищають інтереси громадян наших, які за кордоном, відстоювати лише в будь-який дипломатичний або інший спосіб. Так само Росія нам, Російська Федерація, нам нав'язує, що ми можемо, повинні бути там, говорити якоюсь мовою, жити по яких-то канонах, вважати, що це те, що я до сусіда прийду, скажу, в тебе трьохкімнатна квартира, віддай одну кімнату мені і так далі. Ну, хоча, є такий російський, до речі, вислів, да, зі своїм уставом в чужий монастир не ходять. Да, хоча, ну, сусід, будемо вважати, він пропрацював весь вік, накопичував, щоб трохи розширити можливості для своєї, придбав певну власність. І так само от є межі визначені, коли в 91-му році розпадався Радянський Союз, і Росія визнала Україну як незалежну державу в тих межах, яка була на 24 незалежності Криму, 24 серпня 1991 року. І потім референдум. Да. Да, і, до речі, там вже були питання по Чорноморському флоту і таке інше. Зрозуміло, гарячі голови були в Росії стосовно той же пана Рудської, хто пам'ятає, віце-президент при Єльцині був у 91-93-му, стосовно Севастополя, стосовно Криму. Але у 97-му чи 98-му, зараз точно не скажу, був заключений договір про дружбу та добросусідство між Російською Федерацією та Україною, де чітко були, знову ж таки, зафіксовані державні кордони і той же Будапештський меморандум 94-го року, коли Росія стала зобов'язувалась гарантувати безпеку України після того, як ми відмовлялися від ядерної зброї. Тобто ціла низка документів міжнародних, які були підписані не якоюсь посадовою особою, а представниками людина, Росії як держави. Людина, яка відповідає за зовнішню зносини, держава представляє її інтереси. Це президенти. Да? Угу. Хоча в мене велике питання. Я розумію слово меморандум, що це не угода, не договор, да? Договір якийсь. Але все-таки відповідальність, яку несла Україна, я виконала, і по меморандуму в мене питання до всіх. В Росії в першу чергу, що вона, це приклад для світової дипломатії, що керівництво не тримає слова, не тримає певних домовленостей, які були підписані і визначені міжнародні. А по меморандуму, хоч це й не договір, в мене питання до тих держав, які підписали, які гарантували. Ну, так, не лише Російська Федерація. Да, не лише Російська Федерація, хоча вони зараз намагаються допомогти, але не всі, відповідно, ті, що підписували, і не в тому обсязі, які загрози несуть, і не використовуються всі механізми переконання, стримування певного особистість. А це може бути не тільки Україна. Уже російська дипломатія заявляє погрози для інших держав європейської спільноти. І це певний сигнал, що а ми тут не можемо не зупинитись випадково. І коли людина хаотично змінює на переправі, ми пам'ятаємо, як транслювалися там 2 місяці назад російські новини, про що говорив президент Росії по зустрічі з так званим президентом Білорусі, да? Що в них міжнародні навчання, ніякий напад не планується. Тобто їхні слова невідповідності, недотримання – це певний фактор, що вони завжди брешуть. Вадиме, на жаль, не так багато часу лишається. Я все-таки хотів би повернутися до питання громадянських свобод. І от, зокрема, Опора у своїй діяльності у міжвиборчий період займалась тим, що моніторила діяльність депутатів на виконання тих обіцянок, які вони давали своїм виборцям. От під час воєнного стану Опора це робить, і чи доцільно це робити саме от зараз? Зрозуміло, що у нас зараз ради, починаючи від Верховної, закінчуючи до місцевої, збираються нерегулярно, зазвичай це закриті якісь засідання, але тим не менше. Ну, я б хотів би, по-перше, зараз ми цим перше не займаємося, не моніторимо. Ми відслідкуємо лише їхню активну позицію з приводу захисту населення, їхньої активності, надання певної, наскільки вони приймають активну участь в прийнятті рішень по стабілізації ситуації на контрольованих територіях і сприяння Збройним силам України та іншим військовим формуванням. Лише моніторим, ніяк не вмішуючи, ніяк не аналізуючи їхню діяльність. Я думаю, що ми це зробимо вже після того, як закінчиться війна. Бо зараз головне не
колювати суспільство на хто більш, хтось менш і так далі. Ну, у нас, до речі, в Дніпровській міській раді було перше закрите засідання 25-го, здається, лютого, і міський голова Філатов оголосив, що все, фракції у нас немає фактично. Це одне з головних, це один із моментів об'єднавчих, з чим стикнулася російська війська Російської Федерації. Вони самі не очікували, вони думали, що вони прогуляються, їх з квітами зустрінуть із паляницею. Результатом цього є наш сильний кулак, об'єднавчий українського народу. Опора зараз робить уклон переважно на злочини, розслідування, моє збір даних для протилюдяності. Те, про що ви говорили на початку. Хоча в нас повинні були вчора відбутися вибори в 206-му виборчому округу до Верховної Ради, це Чернігівська область. В нас в Дніпропетровську, на території Дніпропетровської області повинні бути вчора аж 4 виборів. Кривий Ріг, здається. Ні, не Кривий Ріг. Кривий Ріг не призначені. Не призначені. Ну, я пам'ятаю, просто розмову було про березень 22-го року. Це до Зайцівської сільської ради. Голова там призупинив свою, припинив діяльність. Ще в Нікопольському районі там теж голову. І декілька депутатів до обрання депутатів ради рад. Це переважно сільські місцевості. А в нас не були те, що планувалося на осінь, Верховна Рада прийняти рішення вибору міського голови Кривого Рогу. От. І це один певний фактор, який в зв'язку з воєнним станом відбулось певне обмеження прав, в тому числі права виборів і участі в референдумі. Тобто я от хотів якраз питати, референдуми, плебісцити неможливі під час воєнного стану? Під час воєнного стану – ні. Після припинення воєнного стану Верховна Рада приймає рішення про певні вибори, які повинні відбутися або за календарним планом, або які були прострочені в зв'язку з воєнним станом, не оголошувалися, або референдуми. І протягом 90 днів після закінчення воєнного стану. Так, а от з іншого боку, політичні акції, мітинги, чи, скажімо, антивоєнна якась агітація, чи можливо вона, от у нас, да, у нас ситуація, коли фактично ми стали об'єктом агресії відносно іншої держави, чи можливо це? На даний час, на час введення воєнного стану, призупинено певні права, в тому числі на мітинги і маніфестації і страйки. Це ці певні права обмежені відповідності до указу президента. Ну, будемо сподіватися, що скоро вже буде наша перемога і повернемося, наскільки це буде можливо, до звичного життя, в тому числі і з виборами, з референдумами, з мітингами, з протестами. Сподіваюся, що це буде дуже скоро. Вадиме, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою, з координатором, перепрошую, громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадимом Головченко. На все добре.